Єгипту загрожує голод. Про те, що країна перебуває на межі продовольчої катастрофи, заявив екс-міністр постачання Єгипту Басем Уд. За його словами, в країні залишилося лише 500 тисяч тонн імпортної пшениці. Такої кількості вистачить приблизно на 2 місяці. Єгипет є найбільшим імпортером пшениці у світі. Щорічно він купує її 84 мільйони тонн. Половина йде на виробництво хліба, що продається населенню за пільговими цінами. Після розпуску уряду закупівлю пшениці було призупинено, зокрема, і через нестачу в державі коштів. Прогнозований урожай не зможе покрити і половини потреб єгиптян.